Вітаю, в студії Євген Магда, і це означає, що ви слухаєте та дивитесь програму «Говорить Київ. Геополітика». Щопонеділка ми намагаємося розібратися з тими проблемами, які не просто формують світову політику, але й впливають безпосередньо на наше з вами життя, адже ми є частиною глобального світу, щоб не говорили про крах глобалізації. І, звичайно ж, ми повинні розповідати про те, що відбувається навколо нас. Сьогодні я обрав тему «Україна на ринку озброєнь», тому що вона не лише актуальна, але і нагадує собою чи то гранчак, чи то діамант, у неї дуже багато різних граней. Я запросив Анатолія Храпчинського, директора з розвитку оборонного підприємства, офіцера повітряних сил в резерві, людину, яка тримає руку на пульсі подій в Мілтек, для того, щоб поговорити про останні тренди. Пане Анатолію, вітаю вас. Вітаю. Отже, якими, на вашу думку, були ключові наслідки цих 1500 днів широкомасштабного вторгнення в Україну Росії в сфері саме Мілтек? Давайте почнемо з того, що ми намагалися все ж таки достукатися до наших партнерів з проханням надати якомога більше зброї. Та зброя, яка нам надавалась, вона була виключно для того, щоб ми не вмерли. Давайте так визнаємо це. І саме це спричинило наше бажання створювати власні розробки, які в подальшому зараз суттєво змінили підхід до будь-якої війни в світі. Тобто ми зробили революцію за рахунок того, що ми почали шукати рішення. І я би, мабуть, почав би з винахідливості українців, які дозволили нам використовувати Mavic як розвідувальний дрон, як дрон для сіскіду, сільськогосподарські дрони використовувати як основні тяжкі бомбардувальники, і в подальшому використовувати різноманіття високотехнологічних рішень, які були які отримали людство для побутового використання у якості зброї. Насправді ми відкрили ящик Пандори, тому що тут треба казати про те, що ми зараз бачимо, як в світі змінюється ситуація глобальна безпекова, і звичайний FPV-дрон, який використовували для перегонів там в лісу, зараз може бути використаний як основна вида зброї, яка знищує тяжку техніку. Давайте пригадаємо, що більшість тяжкої техніки з лінії боєзіткнення зникла не після застосування енлавів і джавелінів, а саме після активного застосування нами ударних безпілотників. Тому я би казав про те, що, в принципі, якщо б ми готувалися до війни, якщо б ми передбачали всі ці події, які будуть у нас попереду, то ми би вже вийшли в цю війну з власними спроможностями. Хочу нагадати, що з 2014 року з'явилось низка українських компаній, які активно пропонували свої рішення технологічні. Додатково треба нагадати, що Комета – це українська розробка, це те, що використовується сірпішна антена зараз в російсько-іранських шахедах. Орлан – це український дрон був, і українські інженери його розробили. Ми це все втратили з 2014 по 2022 рік. Тому зараз головна задача наша – не втратити те, що ми маємо зараз. Тому що ми бачимо активний пошук взаємодії наших західних партнерів, які намагаються хантерити наших інженерів, перетягувати до себе основні IP-компанії для того, щоб виробляти те, що ми знайшли тут, за кордоном. Тому тут я би казав про те, що формування якісної державної політики підтримки ОПК і дослухатися ОПК українське, тому що ми, в принципі, вже велика кількість підприємств забезпечує майже 90% усього зброї, яке потрібно нашим силам оборони. Спалах виробництва дронів, він був викликаний насамперед дефіцитом артилерійських снарядів, чи не так? Безумовно, артилерійських снарядів, противотанкових гранатометів і інших зброї. Нестача засобів ураження, наприклад, для перехоплення тих же самих шахедів, поява дронів-інтерцепторів. Давайте пригадаємо постійне зауваження стосовно того, що там розвідувальні дрони російські залітали на територію України, і там Полтава, аеродроми, і кружляли, потім після цього прилітали іскандери. Що ми почали використовувати? Ми почали використовувати FPV-дрони, які почали протидіяти такій загрозі. Після цього з'явився дрон-інтерцептор, і після цього вже почались
пошуки рішень, збільшення швидкості, перехоплення вже шахедів і формування вже окремої ланки ППО, яка передбачає використання саме таких засобів ураження. Тому насправді, от небажання, точніше, помірна стриманість в наданні західних зразків озброєння призвело до того, що українці почали виробляти її сама. Нам не давали далекобійної зброї. Ми просили атакамси, ми просили Storm Shadow, ми просили Тауруси, ми просили Томагавки. Натомість ми що почали робити? Ми почали робити свої далекобійні дрони. І як наслідок ми бачимо системну роботу Сил оборони по території Російської Федерації, де знищуються 3 ключових напрямка. Це виробництво вибухових елементів твердого палива і будь-яких засобів, які живлять зброю. Це знищення комплектуючих радіоелектронних компонентів і компонентів решти, яка потрібна для зброї. Давайте пригадаємо Кремній ЄЛ. І це фінальна збірка. Воткінський завод, і от сьогодні вночі, нещодавно, точніше, Таганрозі знищений завод по виробництву там різноманітних ударних безпілотників, типу «Молнія» і решти «Оріон», якщо не помиляюсь. Тому, в принципі, тут я би казав про те, що ми це змогли зробити за рахунок того, що нам не надали, ми почали шукати рішення самі. А тепер треба зрозуміти, що Європа, наші західні партнери, насправді бояться тої зброї, яка з'явилася в Україні. Тобто не тільки росіяни бояться, а ще й наші європейські партнери і Сполучені Штати теж бояться цієї зброї, тому що ми суттєво змінили підхід до створення зброї. Давайте пригадаємо, це жалібліве інтерв'ю очільника Рейнметалла, хоча він дуже багато правди розповів. Його можна зрозуміти, але треба сказати про те, що, на жаль, це сталося завдяки чому? Завдяки тому, що Рейнметал не забезпечував достатньої кількості артилерійських снарядів, не забезпечував достатньою кількістю засобів протидії там, для оснащення гепардів або скайнексів відповідного калібру засобів ураження. І так далі, тому що ви нам не давали те, що нам потрібно було. Ми почали шукати рішення. Це тепер хто попереду, це вже питання до вас. А те, що вони будуть нам усіляко намагатися зупинити наш розвиток, я більш ніж впевнений. Отут хочу такий, знаєте, цікавий парадокс, що Україна начебто минулого року була найбільшим імпортером озброєнь у світі. Триває російсько-українська війна, наймасштабніша в світі, нічого в цьому дивного немає. Але європейці і американці ж до цього процесу підходять по-різному. Я в даному випадку не про Пюрл, те, як він використовується, а про те, що, схоже, американці, судячи з поведінки, скажімо, в Перській затоці, вони Україну розглядають як конкурента. А європейці по-іншому дивляться? Давайте почнемо, мабуть, з застосування. Тут Трамп же тоді сказав, у нас є свої дрони, нащо нам, українські дрони? Хоча, якщо казати про Міропс, так, він якісно технологічний дрон, але він з'явився завдяки українському досвіду. І тут я би казав про те, що він набагато дорожчий за українські аналоги, тому що Міропс коштує, давайте так, приблизно там понад $15 000. Натомість українські дрони-перехоплювачі коштують до $5 000, в залежності від комплектації, в залежності від тих технологічних можливостей, які вони використовуються. Тому тут, безумовно, треба казати про те, що американці готові конкурувати з нами на Близькому Сході, і вони не хочуть допустити Україну, але при цьому треба зважити, що у них немає рішень, які б могли би комплексно закрити і захистити їхні військові об'єкти. Ті рішення, які є, вони підходять для війни часів холодної війни, тобто ми кажемо про війни кінця минулого століття, війна Перської затоці, коли була війна в Іраку, Афганістан, тобто ці країни всі. Країни Близького Сходу, коли там, відповідно, були події, пов'язані з присутністю американських військ. Тому я би казав про те, що насправді нам теж треба подивитися на це дуже уважно і зрозуміти, насправді, як ми виходимо на міжнародний ринок ОПК і з чим ми виходимо. З дронами, які зібрані з китайських комплектуючих, чи з дронами, які зібрані з власних комплектуючих? З дронами, які збираються на українсько-європейських підприємствах, чи збираються лише на українських підприємствах?
Чи готова Європа об'єднати зусилля з Україною для масштабування і створення єдиної стратегії розвитку ОПК? Тому що Європа в 2024 році узгодила рішення щодо масштабування виробничих потужностей, єдиний розвиток стратегії розвитку ОПК європейського. Там передбачається частка в Україні на фінансування для України, по-моєму, якщо не помиляюсь, там 1,5 мільярда євро передбачалось на фінансування українського ОПК для розвитку там, отримання грантів і там, якихось 1,5 технологій. мільярди євро – це відсоток від сейф. Це відсоток Один. Да, це умовно для розробки. Тобто це ми кажемо не закупівлю, це просто для того, щоб інженери за ці гроші могли розробляти. Знов таки, тут треба повернутися, мабуть, до моделі взагалі будь-якого ринку ОПК, тому що ОПК і ринок зброї, який виробляється в країні, це стратегічний потенціал самої країни, тому що вона може їм на політичному рівні використовувати для своїх якихось зисків. А вийшло так, що у всьому світі зброя з'являється за рахунок чіткого технічного завдання від держави і фінансування держави. В Україні зброя з'явилась за рахунок прямої взаємодії між військовими і інженерами. Тобто нам не давали технічне завдання на будь-які вироби. Нам давали безпосередньо військові закопи. Нам не давали фінансування з боку держави, наприклад, на якісь технічні рішення. Так, як зробила Британія. Вони замовили для України розробку балістичної ракети, профінансували це, вибрали 3 компанії, дали чіткі технічні характеристики, і, відповідно, ця балістична ракета буде британською балістичною ракетою. В Україні все працювало навпаки. Ми самі об'єднувалися, ми самі шукали рішення, ми самі заробили собі технічні завдання, і на виході те, що купувала держава, лише б готовий продукт. Але ж у нас є одна проблема. Україні закрито експорт озброєнь. Офіційно він відкритий. Створена міжурядова комісія. Ми повернулися до тих стандартів, які були до війни, коли збирається комісія, вирішує, чи можна продавати, чи не можна продавати. І тут я насправді глибоко розумію ситуацію держави, коли є велика кількість приватних компаній з прекрасним потенціалом щодо створення будь-яких якісних технологічних рішень. Більше того, базуються ці технологічні рішення на доступних електронних компонентах. Тобто не потрібно для того, щоб вивести технологію, вам потрібно просто виїхати, маючи в голові те, що ви хочете зробити. І, відповідно, держава розуміє, що все це треба якось врегулювати. Тому я би казав про те, що державі потрібно сформувати два таких головних напрацювання, про які я кожного ефіру згадую. Почнемо, давайте, мабуть, з інженерної ставки, яка буде формувати якісне технічне завдання. Друге – це обмін технологій всередині країни, який дозволить, наприклад, від приватним підприємствам отримувати деякі технологічні рішення від державних підприємств, які не масштабують деякі вироби. Знов таки питання до самої радіолокації. Нам потрібно масштабувати власні засоби радіолокації, радари, які б виявляли би малопомітні, малорозмірні дрони. Це є в українських державних підприємствах, але вони не масштабуються. То, можливо, давайте створювати взаємодію, тоді держава би надавала би деяку робочу конструкторську документацію, яка би, по суті, стала би основним інструментом для держави потім казати, дивіться, у нас же є сумісні продукти, ми разом їх розробляли. І наостанок, оце, я би казав, мабуть, що в даному випадку потрібно не просто пропонувати, наприклад, якимось українським компаніям окремо виходити на світовий ринок і продавати свої продукти, а виходити в рівні, коли ми формуємо гарантії безпеки, умовно, ми формуємо готове рішення, комплексне рішення, засоби радіоелектронної боротьби, засоби детекції, раннього сповіщення, перехоплення, і пропонуємо ці рішення вже копіпастити, наприклад, на тих об'єктах, які Європа хоче взяти, наприклад, під охорону. Тому тут ми кажемо про те, що формувати умовно держава формувала всередині готові продукти і пропонувала їх по світу з українських компаній. Тут важливий нюанс. Почати, мабуть, треба з дослідно-конструкторських робіт. Їх має, очевидно, фінансувати держава і приватний бізнес, я не знаю, 50/50. Але тоді співпраця повинна бути між державними і приватними компаніями, чи не так?
Безумовно, про це я і кажу, про співпрацю, розумієте? Тому що насправді державне приватне партнерство можна було би розглядати це як основний інструмент, і це би допомогло би нам, в принципі, побудувати взаємодію з державою. Це би державний сектор би умовно об'єднало би з приватним сектором, і тоді ми, ті, хто придумав купу зброї, не відчували би себе. От ми ж придумали, а чого у нас держава забороняє нам це розповсюджувати? Зрозуміло, що в рамках безпеки я тут на боці держави. Але ж знов-таки давайте будувати ситуацію він-він. Казати не про гроші, а казати про перемогу. Казати про взаємодію, яка би дозволила об'єднати наші зусилля з європейськими країнами. Тому що ми бачимо, наприклад, низку об'єднань з європейськими компаніями, але це поки що на рівні меморандумів і підписання угод, що ми плануємо це робити. А нам треба казати не про фрагментований ринок ОПК, а про об'єднаний з єдиною стратегією для того, щоб перемогти ворога. Головна задача зараз створити, чому я кажу постійно про інженерну ставку, давайте її назвемо по-іншому. В Сполучених Штатах, пам'ятаєте, була така прекрасна подія, створили Манхеттенський проєкт. Так от давайте зробимо київський проєкт, який об'єднає всіх інженерів, об'єднає зусилля, сформує тактику застосування тої купи зоопарку дронів, який сформує, уніфікує їх, об'єднає в єдину стратегію, запропонує рішення. Але тоді це має бути, ну, наскільки я розумію, достатньо стандартний підхід до того, як це випускати. І з одного боку. З іншого боку, це має бути і достатньо стандартне фінансування. Ну, умовно кажучи, що держава у будь-якого виробника, якщо вона купує дрон одного типу, то вона платить, ну, там, з відмінністю в ціні, припустимо, 5-10%. Правильно? А давайте зробимо ринок цінних паперів. Давайте зробимо, українські компанії зроблять У акції. нас немає ринку цінних паперів з моменту утворення незалежності. А от давайте зробимо. І тоді кожен українець буде не донатити, буде купувати акції компанії Firepoint. І в кінці року з кожної 100 гривень отримувати 15 гривень. А давайте зробимо так, щоб будь-які країни світу могли купувати ці ці папери або акції компаній українських, або, наприклад, об'єднаного українського якоїсь організації, яка, наприклад, там об'єднує українських виробників зброї. І це гарантії безпеки, це досвід, який ми отримали ціною наших життів. І це би тоді навпаки не давало би нам кредитних грошей від Європи для того, щоб ми купили за ці гроші Гріпени і Рафаль. А це би змусило би їх Гріпени виробляти в Україні. А нам є де виробляти Гріпени? Зараз ні. Але до цього питання треба повертатися. Принаймні, вузлова збірка повинна бути в Україні. Тому що нам потрібно, ну, знов-таки, чому я кажу постійно про гарантії безпеки? Тому що ми можемо сформувати якісне рішення, які дозволять нам об'єднати зусилля і давати гарантії безпеки всьому світу. Ну, не всьому світу, принаймні партнерам європейським, від Російської Федерації, поки існує Російська Федерація. Так вони ж є членами НАТО. Для чого їм гарантії безпеки? Ми бачимо, як вони використовують то 4, то 5 стаття, потім Трамп позвонив і все пропало, розумієте? Тому тут, в принципі, я би зараз взагалі не робив ставку на НАТО і забув би і в рамках того, що можна очікувати якусь допомогу, окрім надання тої зброї, яка надається з боку НАТО. Окрім того, що окрім роботи тих контрактів, які підписані, наприклад, SpaceX щодо надання зв'язку з Starlink. Тому тут я би не казав би про якісь гарантії безпеки, я вже давно не вірю в НАТО, я вірю в те, що можна створити якісний оборонний альянс в Європі за рахунок того, що головним в цьому оборонному альянсі повинна бути Україна, яка має досвід війни. Чи правильно я розумію, що однією з проблем є хаотичний трансфер оборонних технологій українських в Європу? Я би називав його хаотичним, він незрозумілий, насправді, да. Він незрозумілий, але знов-таки тут вкотре треба зрозуміти, що ми кажемо про те, що умовно для того, щоб вивести 3 зразка якоїсь високотехнологічної зброї, інженеру достатньо просто пересекти кордон. Тобто
Ми Чи ж, буде це порушення, чи буде це порушення законодавства українського як трансфер технологій? Ну, мабуть, я думаю, кожен адвокат зможе пояснити, що це не є порушенням, тому що умовно це його власна розробка, і вона будується не на складних чіпах, про які розповідав глава Rheinmetall, а на звичайних чіпах, які доступні в побутових умовах. тобто українські домогосподарки – це найкращі інженерки в світі. Ну, я би казав так, насправді. Тут в цьому навіть цим треба пишатися, розумієте? Тому що, ви розумієте той біль, який вони вкладали велику кількість грошей для того, щоб зробити процесор, який буде вираховувати балістику або ще щось. Наше взяли простий звичайний процесор з звичайного там NVIDIA комп'ютера, почали використовувати її як зброю. Тут же ж питання наступне. Коли ми постійно наголошуємо про те, що от в російській зброї є американські комплектуючі. Так давайте почнемо з того, що зараз практично вже ринок комплектуючих стає доступним. Тобто, аналог девайс буде забороняти, що використовуються їхні чіпи, наприклад, в нашій зброї. Ну окей, тоді будемо шукати інші комплектуючі. Саме тому я кажу про те, що якщо б ми правильно формували розвиток нашого ПК, ми б змогли б формувати якісну компонентну базу. І тоді теж держава б отримала своє регулювання ринок і контроль за компонентною бази, які використовуються для зброї. Якщо я правильно розумію, ми повинні зробити так, щоб Тавро на зброї, зроблено в Україні, це створювало додаткову вартість для неї. Будь-яка зброя, коли вона кажеться зброєю, вона вже додаткова вартість є. Якщо ми кажемо Ні, просто це зрозуміло, бо це Але, більш технологічний товар, ніж щось інше. Ну, знов-таки, от питання в більш технологічний товар. Тобто Mavic, у якого є система скіду, став зброєю, і чи Mavic той, який продається в маркеті в Німеччині. Вони ж технологічно однакові. А от досвід український застосування, вміння застосування, доопрацювання щодо покращення зв'язку, наше доопрацювання, це вже інше питання. Ну, ми тоді повертаємось розвертаємось з суто технологічних питань до питання створення приватних військових компаній. Так? Це те, що нам потрібно зробити, тому що це буде теж інструментом, який може нам суттєво допомогти. Знов-таки, давайте зауважимо, що не на рівні того, що є два основні фактори, які всі бояться. Якщо ми відкриємо експорт, то всю зброю продадуть. Давайте почнемо з того, що це неправда. І якщо відкриють військові компанії, то всі військові будуть працювати військовою компанією і їдуть воювати в Африку. Це неправда. Чому ці тезиси неправдиві? Тому що це було б правда, то в лютому 22-го року всі б українці винесли б кордон і були б десь в Європі. А українці піднялися. Я рахую, що в лютому 22-го року сталася ще одна революція, але супротив зовнішньому ворогу. Якщо раніше у нас революції були супротив внутрішньому ворогу, тому що відрізнялися ідеї, куди рухається країна, то зараз у нас відбулось супротив зовнішньому ворогу. Українці піднялися, вийшли голоручі захищати свої домівки, отримували зброю, захищали державу. Тому, в принципі, казати про те, що ми тут зараз швиденько все продамо і їдемо, це неправда. Це російські тезиси, які активно намагаються росіяни навпаки нав'язувати Україні. Тому я би казав про приватні військові компанії, і тут треба казати з точки зору появи юридичного регулювання і правові норми приватних військових компаній дозволяє приватним військовим компаніям Європи і Сполучених Штатів заходити в Україну і отримувати досвід, натомість за що платити гроші. Давайте повернемося до того, що деякі приватні американські компанії мають на балансі літаки F-16 і навчають американських пілотів. Давайте пригадаємо, які у нас проблеми з навчанням були пілотів, що у нас не вистачало шкіл, не вистачало там місць, де можуть наші українські пілоти навчатися. Тому тут треба казати про те, що це теж один із кроків, який нам потрібен. Я думаю, що він повинен лягати в загальну стратегію розвитку ОПК України, який передбачає і розвиток приватних військових компаній. Результати застосування приватних компаній ППО, протиповітряної оборони, показують свої якісні результати. А уявляємо, що буде, коли будуть приватні військові компанії.
Відповідно, знов таки, ну тут не треба боятися, там просто у нас, знаєте, приватна військова компанія одразу ж стає такий вигляд Вагнера, да, які виконують там задачі виключно під якогось А це може бути бізнесмена. нормальний Blackwater. Ну, Blackwater теж погана історія в Іраку. Тому тут, в принципі, теж можна казати. Але в будь-якому випадку треба зрозуміти, що ну, регулювання цього питання повинно бути. Добре. Скажімо так, ринок – це джунглі, правда? Чи повітряний простір – це ринок – це повітряний простір, який повинен бути відкритий для всіх. От європейці, я маю на увазі ринок озброєнь, європейці готові до фейерплей в конкуренції з Україною? Але у них просто, мені здається, зовсім інші фінансові інструменти. Європа радикально хоче витягнути якомога більше знань з України і почати виробляти їх у себе. Всю цю зброю ми бачимо, давайте почнемо от нещодавно, місяць тому була в Польщі презентація виробів польських компаній. Ті ж саме дрони, ті ж саме НРК. Подивитися на країни Балтії, які теж активно займаються виготовленнями дронів-перехоплювачів. Тут же ж просто треба зрозуміти, чому я наголошую про те, що більшість засобів, які ми пропонуємо, це те, що зібрано з доступних матеріалів. І от відтягування процесу виходу на європейський ринок і на світовий ринок, нас, як країни, яка може імпортувати комплексне рішення, зменшує шанси на отримання можливості працювати потім на цьому ринку, тому що там зроблять те, що ми зробили. Чи буде там написано Approved Battle of Ukraine, тобто використано на війні в Україні, Battleproof? Тут питання, знов-таки, риторичне, тому що треба дивитися, як вони будуть його презентувати. Але тим не менше, знов-таки, низка європейських, американських дронів вже кажуть, що вони використовувалися в Україні. Інше питання, що вони не працювали в Україні, не працювали, то що були певні проблеми, тому що вони не очікували такого тиску з засобами радіоелектронної боротьби, там інші проблеми. Тому, в принципі, тут я би казав про те, що є певні там інформаційні спроби європейських або американських компаній позиціонувати себе як якісна сучасна зброя, хоча вона погано себе зарекомендувала в Україні. Тому, в принципі, ми бачимо вже супротив. І супротив буде, зрозуміло. Тому що супротив буде чому? Тому що ми з вами працюємо в режимі фрагментованого ринку ОПК, який думає про заробляння грошей. Він не думає, знов-таки, зробити манхеттенський проєкт і перемогти росіян. Вони думають, як можна зробити якоюсь зброю, яку б можна було заробити. Коли Європа... Почекайте, заробити чи вбити якомога більше росіян? Європа хоче заробити, на мою думку. Ми хочемо вбити якомога більше росіян. Тому тут питання в тому, що коли ми виходимо на взаємодію, треба зрозуміти, що у нас насправді мало часу, але треба правильно вийти на цей міжнародний ринок для того, щоб і не втратити його, і водночас головувати в ньому, тому що у нас все ж таки є більше досвіду. Тут, я думаю, більше політична складова, як домовиться наш президент взаємодії з європейськими країнами. Я правильно розумію, що за таких підходів нам участі в програмі SAFE, про яку ми вже згадували так побіжно, де там 150 мільярдів євро до 30-го року мають бути виділені для переозброєння країн Європейського Союзу, нам не бачити як своїх вух. Якщо ми не будемо вести взаємодію, відкривати сумісне підприємства на території Європи і України і створювати, займати нішу ринку, домовлятися з маленькими європейськими компаніями оборонними для того, щоб витискати гіганти на кшталт Rheinmetall, то не видать. А от якщо ми будемо зараз активно співпрацювати з маленькими компаніями, позиціонувати себе як і взаємодіяти, тобто тут знов-таки тут треба зрозуміти, як держава поведеться, чи вона буде готувати, пропонувати Європі готові продукти, чи ми будемо створювати сумісне підприємство. Знов-таки давайте зауважимо, що якщо би, наприклад, зробили би певні умови, то не тільки би Байрактар відкрився би в Україні. А він відкрився? Чи ні? А чому так довго? Rheinmetall
обіцяли побудувати, досі не побудували. Ну, Rheinmetall у себе побудував завод, правда. Ну і для чого? Для того, щоб створювати те, що зараз не використовується? Ну, снаряди використовуються. Ну, використовуються, але ж знов-таки. Тут питання в тому, що знов-таки давайте повернемось до технологічних питань. Якщо ми кажемо вже про технологічність, давайте повернемось до питання, наприклад, роботи тих же самих артилерійських систем в умовах тотального застосування ударних безпілотників і в умовах, наприклад, складної радіообстановки, коли використовуються засоби радіоелектронної боротьби, коли не можна навестись нормально. Тобто тут зараз так, що як повинна працювати? Артилерія вийшла, відпрацювала і ушла за короткий термін. Чи є рішення? В Україні є рішення, в Європі є рішення, немає рішення. Українські рішення можуть виїхати в Європу, запропонувати на французькі системи, поставити свої системи, які б допомагали наводитися при роботі засобів радіоелектронної боротьби? Не можуть. В Україні потребується? Ну, потребується, але дуже повільно. Так Україна і так більше виробляє Богдан, ніж Франція Сезарів. Ну, знов-таки, тут питання виробляти Богдани і робити їх сучасними в рішеннях наведення. Це теж питання, тому що давайте почнемо з того, що дуже багато ще використовують бусоль для наведення. А це старий дідовський метод, коли вибігає боєць і починає прицілюватися, куди ми стріляти. А ми кажемо про технологічне рішення, коли ми отут з вами з студії, з вашого планшета можемо навестись десь там на Луганщині, розумієте? І такі рішення є у українців, інженерів. Тому я би казав про те, що насправді, давайте подивимося, Європа ж почала шалено, включила станки озброєні, почала масштабувати. А де рішення для захисту танків, наприклад, і тяжкої техніки від ударних безпілотників? В Україні розробляються такі рішення, в Європі теж розробляються рішення, але чи зможуть вони, будуть вони відповідати тим вимогам? Тому що насправді це складне рішення. І це буде технологічний, цікавий продукт, який зможе виявляти загрозу і відстрілювати по неї відповідним засобом враження. Тобто парадокс полягає в тому, що українські фахівці мають менше фінансування, і тому вони мають бути більш винахідливими. Безумовно, і ми маємо менший час. Основна наш пріоритет це і винахідливість. Підштовхує поле бою весь час. Ну, тому що ми Запит. скоротили час від загрози до прийняття рішення пошуку протидії. У нас 24/7 іде підтримка наших засобів, які ми виробляємо на лінії боєзіткнення. Ми отримуємо одразу ж фідбеки, ми розуміємо, що нам треба покращити, куди нам треба рухатися. Ми бачимо, що застосовує ворог, і ми розуміємо, що нам треба зробити для того, щоб бути завтра вже готовим до нових загроз. Саме чому я наголошую про створення в рамках держави інженерної ставки, яка би формувала би рішення взаємодії, оці взаємодії, прогнозування, що буде застосовуватися з боку ворога. Очевидно, нам треба серед всього іншого створити, ще і військово-промисловий безвіз з Європейським Союзом. Зелений коридор, який би передбачав би країни-партнери, з якими ми можемо насправді обмінюватися технологіями, але знов-таки це політична складова. А як ми визначимо, наприклад, країну-члена НАТО, вона наш партнер чи не партнер? Ну, давайте визначимо, наприклад, по фінансуванню. Які країни найбільш всього надали грошей Україні? Данія, наприклад, надала дуже Данія, багато наскільки грошей. я знаю, Швеція. І Данія готова фінансувати і працювати по інших напрямках. Тому, в принципі, я би казав про те, що тут, я думаю, що зрозуміло. Знов-таки, треба казати про ті країни, які готові з нами співпрацювати, які бачать Україну не просто як країна, яка хоче в Євросоюз, а які бачать потенціально як сильну країну, яка може зробити, гарантувати Європі безпеку. Просто дійде до того, що постане питання, що після того, коли ми переможемо Російську Федерацію, нам треба буде ще європейців виховувати. Зброю? Маю надійти зброю. Але ж, просто тоді виходить, що наша європейська і євроатлантична інтеграція, вона упирається в нашу спроможність ефективно використовувати на продаж і для спільного використання наші технології виробництва зброї. Так? Я би казав про те, що тут
знов-таки треба сідати і домовлятися, розумієте? Тому що буде те, що відбулось з ненаданням далекобійної зброї, коли ми стали самі виробляти те, що нам потрібно. Те саме буде і з ринком. Просто українці, давайте згадаємо Джохара Дудаєва, да, який сказав, якщо українці підіймуться, то тоді всі лягуть. І от тут насправді треба розуміти, я ж вкотре буду наголошувати, саме найкращі італійські ресторани в Україні. Тому тут, в принципі, треба казати про те, що ми вибагливі, ми вимагаємо дуже багато, але при цьому і робимо дуже добре. Тому тут треба пояснити Європі, пояснити низькі країни, які рахують, хочуть стати нашими партнерами або бути нашими партнерами, що нам треба створювати щось своє і капіталізувати за рахунок там. От Європа хоче, щоб не залітали на їхню територію дрони. Давайте, будь ласка, фінансуйте наші розробки, і ми будемо потім їх копіпастити на вашу територію. Очевидно, нам треба якесь роад-шоу, умовно кажучи, щоб. Стратегія розвитку ОПК, про те, що ми кажемо постійно, так, нам потрібно роуд-шоу, нам потрібно роадмап, нам потрібно все це для того, щоб показати, що ми робимо. Відповідно, для цього, я так розумію, зараз президент знаходиться в низці державних поїздок, які передбачають там взаємодію, розмови з певними країнами. Тому тут слід очікувати, але ж знов-таки виробники ОПК – це та велика кількість компаній, які вже можуть формувати правильну думку в Україні за рахунок того, що вони, в принципі, забезпечують зараз великою кількістю зброї наші сили оборони і допомагають тримати нашим силам оборони ворога. А чи правильно я розумію, що приватні компанії стали за час російського широкомасштабного вторгнення більш вагомими в оборонно-промисловому комплексі? Безумовно, тому що ми основні ті, хто забезпечує тим, що потрібно військовим. У нас велика кількість інженерів, які ми там навіть, давайте так чесно, хантеримо один у одного. Але при цьому ми намагаємося робити те, що допомагає нашим військовим. Тому, безумовно, я думаю, що посіли доволі таку сильну позицію в державі. А чого не вистачає з боку держави? Знов-таки повторюсь, стратегії, куди ми рухаємося, як ми рухаємося, чітких умов і правил, і покращення деяких умов. Знов-таки, давайте повернемось до того, що от нещодавно виникло питання щодо повернення податку на деякі комплектуючі, тому що ці комплектуючі виробляються в Україні. А чому не можна навпаки зробити для компаній, які виробляють ці комплектуючі, зробити якісь пільги? Щоб було легше купувати у українських компаній, не купувати у китайських компаній. Чому вони нас обмежують, а не дають нам, наприклад, навпаки можливості? Тому Чому що не у нас можна- немає стратегічного мислення. Тут відсутність стратегічного мислення, відсутність стратегії призводить до того, що ми мислимо в рамках 6 місяців. Я постійно наголошую, що технології змінюються 6 місяців. Ні, це наш фокус уваги змінюється кожні 6 місяців. Те, що шахеди будуть використовувати штучний інтелект, і те, що вони використовують зараз сім-картки європейських абонентів, те, що вони літають вже в кордоні, все це було відомо ще півроку тому. Чи готові ми зараз? Зараз наганяємо. Але ж можна було підготуватися тоді. Давайте згадаємо, що система Покрова, яку передбачала для розгортання по території України, передбачала закриття усього спектру можливих діапазонів, які будуть використовуватися ворогом, умовно від 0 до 6000 МГц. І це було б якісним рішенням, яке б не дозволило б зараз ворогу шукати рішення щодо використання, наприклад, межзв'язку в певних діапазонах. Якщо б ми правильно розгортали. Чи захистили би системи радіоелектронної боротьби прифронтові міста від застосування дронів, щоб не натягувати сітки? Так би захистили би. А це реально захистити от саме Реально системами РЕП? Реально захистити. Це дороговартісно, але це можна захистити. Треба будувати шалоновану систему, відповідно з об'єднанням, з програмним забезпеченням, з різноманітними рішеннями. Перша, друга, третя зона і протидії, стратегічні, тактичні рішення, засоби детекції, звукової, пасивна радіолокація. Насправді це все можна зробити. Очевидно, в умовах прифронтової зони для
багатьох людей все-таки сітка, вона, Сітка більш – це наочна. один із засобів, який може вас захистити від оптоволоконних дронів. Все, що керується радіоканалом, може бути перебито за рахунок засобів радіоелектронної боротьби. Я не можу не поцікавитись, як ви оцінюєте візит Володимира Зеленського на Близький Схід і перебування там наших фахівців? Рано ще оцінювати, немає результатів поки що. Є поки що перемовини, є певне розуміння, що треба щось робити. А знов-таки результатів поки що зарано казати. Якщо є якісь результати, то вони, скоріш за все, закриті, не для розголосу. Але я би казав про те, що я би хотів би результати, які побачити, це фінансування країни Близького Сходу в українській компанії ОПК. Тобто типу данської програми? Типу данської програми. Або, наприклад, взагалі інвестиції з боку цих компаній. Але ж знов-таки інвестиції які? Коли заберуться права на компанію, чи все ж таки інвестиції повернемось до славнозвісного питання щодо ринку цінних паперів? Нам, схоже, для цього треба просто винести тоді з регіону, з Близькосхідного, американських лобістів. Тобто не з Близькосхідного, а навіть з Сполучених Штатів винести лобістів, які... Слухайте, це так само, як винести росіян з Африки, розумієте? Я пригадую свої часи роботи в Африці, коли ти приходиш на 8 ранку в Міністерство економіки, а там вже російський дипломат з дипломатом, розумієте? Тому, в принципі, тут я би казав про те, що нам треба зробити це правильно. Не за рахунок того, що ми приїхали і от ми вам зараз розкажемо, а за рахунок того, що оцей вам об'єкт захистити. Встали, захистили, відпрацювали, показали, і цього достатньо. Країни Близького Сходу люблять шоу. І треба їм показувати шоу, а не в презентаціях. А чи можна придумати курс ракети для Patriot PAC-3, так? І до дрона-перехоплювача? От скільки одна ракета, на скільки дронів-перехоплювачів можна поміняти? Якщо там у нас, умовно, дрон-перехоплювач від 500 до 5000 доларів, а ракети мільйони, то ми розуміємо. Але ж знов-таки, тут питання в тому, ми ж не будемо дронами-перехоплювачами... Питання в тому, як переконати в цьому тих, у кого ці ракети все-таки закуплені свого часу, і вони для них все-таки залишаються вагомими, бо війна балістика на летить. Близькому Сході триває. Балістику ви дроном-перехоплювачем не перехопите. Балістику ви роєм дронів не перехопите. Тому треба казати про те, що є тактики застосування різних видів озброєння під різні загрози. І у випадку, коли ми кажемо про дрони-шахеди, які активно зараз випускаються Російською Федерацією і допомагають Ірану, і тут треба зауважити, що Алабуга може випускати від 5 до 20 тисяч шахедів на місяць, тому ми розуміємо, мабуть, яка загроза для світу є від цих шахедів. А знов-таки, буквально під час ефіру повітряна тривога, шахед в межах Києва. Прилетів всю територію України. 400 кілометрів. Тому тут треба казати про те, що це засіб ураження, який використовує те, що не передбачалось класичною системою протиповітряної оборони. Класична система протиповітряної оборони розгорталась у напрямках можливого нападу з урахуванням того, що це будуть або крилаті ракети, або літаки, або балістичні ракети. Тобто щось велике, металеве, яке світиться. Навіть з урахуванням сучасних рішень щодо радіопрозорості і стелс-технологій, все одно системи раннього попередження все це вбачали. А тут ми кажемо про дрон, який може нестись на висоті 50 метрів вздовж русла Дніпра або вздовж дороги, і, відповідно, бути непочутим, непомітним. Тому що у нас недостатньо засобів радіолокації, які б могли б бачити на цій висоті. Це виходить якийсь квест. Забезпечити настільки масштабну оборону, масштабний захист. Тобто в цій ситуації Україна і країни Близького Сходу, вони перебувають в умовах війни, але все-таки в різних. Тому що там це все-таки відносно низька інтенсивність ударів з боку Ірану. Нам, на жаль, поки що доводиться переживати
регулярно російські нальоти? Сібіга недавно зазначив, що буде збільшуватися, за даними розвідки, буде збільшуватися кількість ударів по території України. Тут я би казав про те, що це, скоріш за все, про збільшення саме в часі розтягування повітряних атак. І відповідно так, насправді, якщо казати про ту кількість засобів враження, які летять з боку Російської Федерації, якщо казати про ту кількість засобів враження, які летять на країни Близького Сходу, надати належне, що американці з Ізраїлем свого часу знищили велику кількість пускових установок для балістичних ракет іранських. Це призвело до того, що почали більше використовувати ударні безпілотники. Але тим не менше треба зауважити, що в будь-якому випадку ці безпілотники будуть застосовуватися і далі. Тому головна задача яка? Головна задача забезпечити захист від того, що зараз використовується такими країнами. Знов таки, ніхто не захищений від теракту на кшталт те, що ми робили, наприклад, в операції «Павутина». Ми теж не захищені від такої операції. Чому? Тому що у нас недостатньо засобів радіоелектронної боротьби навіть в місті, в Києві. Тому тут я би казав про те, що треба розуміти, що нам треба набагато глибше мислити і будувати зовсім інший підхід, який ми і будуємо, який пропонують українські виробники. Але ж знов-таки тут потрібно, щоб ми ці зусилля об'єднували і держава допомагала нам це робити. До речі, а наскільки реалістична ситуація, за якої українські виробники дронів би знайшли спільну мову, умовно, з компанією на кшталт Amazon, для того, щоб в перспективі ці дрони могли бути дронами-листоношами? Та я думаю, що у Амазона вже там є рішення своє, як зробити тих же самих дронів доставку. Тут, в принципі, Китай там теж активно працює в цьому напрямку, створюється таксі різноманітне. Тому я думаю, що тут новій пошті треба підготуватися і якісно зробити там дронову доставку. Я думаю, що пілотів вони після перемоги знайдуть дуже багато для себе. Тому тут я би казав, мабуть, про наші компанії, які б могли би, наприклад, там будувати якісне рішення такі і інвестувати в такі рішення вже зараз. Які наші головні козирі в питанні експорту озброєнь? Досвід. У нас досвід і винахідливість, і те, що ми суттєво скоротили час від загрози до появи рішення. Є один неприємний для нас нюанс. У Росії теж є досвід. Але ми повинні виграти так війну, щоб жодного досвідченого росіяна не залишилось. А це реалістично? На умовах, так як вони утилізують свої особовий склад, реалістично. Вони ж так Рубікон не утилізують. Це питання часу. Тут питання до нас. Ми ж теж утилізуємо Рубікон. Ми ж теж працюємо по їхніх позиціях, по класах підготовки. Тому тут треба казати про те, що не повинен залишитися досвіду. У нас сьогодні звучало слово «стратегія». Чи правильно я розумію, що усвідомлення національних інтересів держави якомога більшою кількістю громадян, не лише тими, хто ухвалює рішення, це є шлях до того, щоб зробити, в тому числі, ефективний оборонно-промисловий комплекс? Ми повинні це зробити. Це те, що допоможе Україні опанувати ще одну галузь. Окрім того, що ми були одною з найбільших країн, які продавали продукти харчування. Тобто, давайте так кажемо. І зараз продаємо. Продаємо, так. Тобто зерно, знов-таки тут треба казати про все ж таки не сировинний, а як готовий продукт продавати вже. Тому тут, в принципі, у нас є всі можливості. І я думаю, що це просто повинно бути головною ідеєю стати країною, країна переможців, яка може гарантувати безпеку будь-якому своєму партнеру за рахунок того, що ми маємо активну допомогу від того партнера. Тобто замість металургії ми маємо експортувати наземні роботизовані комплекси і дрони? У нас дуже прекрасні є сировинні території, які, на жаль, частково зараз під окупацією. Тому тут, в принципі, я казав би про те, що ми можемо виготовляти, займатися металургією для створення своїх власних рішень. Для своїх же НРК, і потім для того, щоб пропонувати світу. Але в будь-якому випадку треба зрозуміти, що нам не потрібно думати, ми можемо зараз зробити все самі, нам все ж таки потрібні партнери. І це повинні бути надійні партнери, які
будуть допомагати нам, які будуть готові зараз створювати з нами сумісне підприємства, ділитися з нами технологіями, натомість ми теж повинні ділитися з ними технологіями деякими. Тобто питання довіри виходить є ключовим. Безумовно. Питання довіри. От чому я постійно кажу про те, що це робота політиків наших, дипломатів наших, про те, щоб взаємодія, і це робота президента, побудувати якісну взаємодію, щоб коаліція охочих була спроможня щось робити, а не просто збиратися і там, давати залишки зброї, які залишились в Європі, або купувати американців. І наостанок, можна сказати, що український дрон – це символ нашої перемоги? Я би казав би український інженер. А, мабуть, правильніше казати, що український інженер, військовий і волонтер – це символ нашої перемоги. Це 3 основні напрямки. Будь-хто з нас є волонтер, хто донатив. Будь-хто з нас, хто інженер, допомагав, він працює на перемогу. Військові захищають нас. За рахунок того, що отримують від волонтерів, від інженерів. Тому, от, мабуть, символ перемоги – той тризуб, да? Не воля, а вже інженер, військовий, волонтер. Дякую. Анатолій Храпчинський, директор з розвитку оборонного підприємства, офіцер повітряних сил в резерві, допомагав нам розібратися з тенденціями у Мілтек, які проявились протягом російсько-української війни, і допомагав усвідомити наші національні інтереси у сфері виробництва озброєнь. Я Євген Магда, ви дивились і слухали програму «Говорить Київ. Геополітика». Дякую за увагу. На все добре.